За попередньою інформацією, начальник митного пошту разом із заступником та митним брокером налагодили механізм отримання неправомірної вигоди від представника суб'єкту зовнішньоекономічної діяльності. За різні суми грошей посадовці обіцяли підприємцю не створювати штучних перешкод під час експорту товарів до однієї з країн Близького Сходу. Речник управління Служби безпеки України в Миколаївській області Андрій Середич каже, під час обшуків в адміністративній будівлі митного посту, а також місцях проживання фігурантів провадження та автомобілі брокера, вилучено майже 27 тисяч доларів США та близько 200 тисяч гривень. Безпосередньо митного брокера було затримано на гарячому під час отримання хабара у сумі 2 тисячі. А загалом, ось по цьому конкретному суб'єкту зовнішньої економічної діяльності задокументовано 5 епізодів на загальну суму 6 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. На сьогоднішній день тривають заходи щодо встановлення і виявлення інших осіб, можливо, причетних до функціонування цієї протиправної оборудки. Слідство триває.